Доброго здоров'я вам усім, доброго здоров'я вам усім, щоб жили багато, працювали дружно, щоб завжди мир був на землі. Щоб жили багато, працювали дружно, щоб завжди мир був на землі. Щоб у кожній хаті повний стол, щоб у кожній хаті повний стол, пірі, ковбаси, бульба, сало, м'ясо, щоб щасливо людям всім жилось. Пірі, ковбаси, бульба, сало, м'ясо, щоб щасливо людям всім жилось. Щоб гучала пісня за столом, щоб гучала пісня за столом, щоб були родини, щоб були хрестини, щоб щасливо людям всім жилось. Щоб були родини, щоб були хрестини, щоб щасливо людям всім жилось. Моцного здоров'я, миру, щастя і добра усім вам, дорогі сябри! Сьогодні у літературно-музичній гостині «Родная мова, цудовная мова» разом з вами були активісти Миколаївського обласного національно-культурного товариства білорусів «Голос Родимы» Людмила Сокровищук, Тетяна Бусько, Валентина Джупіна, Галина Голуб, Галина Міняйла, Рима Акініна, Григорій Лагунець, Михаїл Бальчук, Валентина Смолко і Тетяна Зеленникова. Дорогие сябры, хочется подякувати, по-перше, усіх вас, хто сьогодні знаходиться в цій чудовній залі разом з нами. Керівництво і увесь колектив Центральної городської бібліотеки ім'я Марка Карпюни.